told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Вітаю, друзі! Це Євгенія, і ви на каналі «В'язана мрія». Сьогодні розповім вам про свій новий пуловер, пов'язаний гачком. На нього знято багато прямих трансляцій, в яких я все докладно показую і розповідаю. Але ось в мене вже готовий результат, і я вам хочу його показати не тільки у відео-шортс, але й з більш докладним описом. Ну що, поїхали! Почнемо ми з вами з ниточок, звісно ж. З чого я в'язала? Ось в мене залишки від цього пуловеру залишилися. Одразу нагадаю всім, хто і підписаний на мій канал, і не підписаний на мій канал. Нагадаю, що я купую ниточки в секонд-хенді, тобто я купую речі, светри, різноманітні накидки, пончо тощо, розпускаю всі ці речі на ниточки і отримую дуже якісно, гарну пряжу. Це була велика накидка, дуже велика. Бачите, мені вистачило і на пуловер, пов'язаний гачком, а ви знаєте, що на такий пуловер ниточок йде більше, на пов'язаний гачком, ніж на спицями. І ось в мене ще бобінка залишилася. І ось таких ще в мене три, ось таких маленьких залишилося. Це теж був пуловер, але пов'язаний спицями. Ну, тобто на фабриці, звісно, не спицями, а на фабриці пов'язане. Обидві речі були гарної якості, брендові. Я ніколи нічого поганого такого не беру. Це напіввовна і це напіввовна. Ця пряжа з люрексом. Бачите, тоненький такий люрекс. Ця з мікропаєтками. Зараз покажу трошки ближче. З цієї пряжі в'язати було найважче, тому що вона зовсім не скручена. Тут 4 основні ниточки і ще люрекс. І коли в'язала гачком, то воно, звісно ж, розщеплювалося, було не дуже зручно, але мені так сподобалася ця ідея, що я все витримала і все пов'язала. І все одно із задоволенням, незважаючи на те, що було трошки складно. Але складність в'язання з цих ниточок компенсувала простота самої моделі. Йдемо далі. Оці ниточки покажу. Теж ближче. Вони теж не кручені. Тут ося ниточка пухнаста трошечки. Тут з вовною. А ось ці дві, вони синтетичні і одна з них з мікропаєточками. Ось такі ниточки в мене були. Я їх не зважувала. Я не знаю, скільки точно пішло пряжі. Але у мене пуловер на 38 розмір. Ну, не знаю, ну десь гачком пов'язаний. Ну, десь може грам 600, ну, можливо 700. Але тут брехати не буду. Я не можу сказати, бо, кажу ж, не зважувала. Чим в'язала? В'язала гачками. Основне полотно в'язала гачком 5,5. Оздоблення резинки. І оздоблення горловини в'язала 4,5. Горловини і капюшони 4,5. Тобто, щоб резинки трималися краще. Ну, а тепер, друзі, коли ми покінчили з матеріалами, перейдемо особисто до самого пуловеру. Друзі, мабуть, вам буде цікаво, де я взяла ідею цього пуловеру. Я не буду брехати, що я вигадала його сама. Ні, це ідея із журналу. Ось зараз на екрані ви бачите, як ця модель виглядала, власне, в журналі. А я змінила, ну, окрім кольорів, я змінила горловину. Тобто я зробила її V-образною, просто розріз. І додала капюшон. Мені здалося, що так ця модель буде виглядати більш молодіжно і трошки так спортивно. І це вже схоже на щось типу бомбера. Така молодіжна модель.
в'язала для себе. Ну, щось мені підказує, що донька в мене її скоро забере, тому я ось швиденько знімаю, а потім, мабуть, я з нею розпрощаюся з цією річчю. Отже, друзі, основа цієї моделі – це бабусин шестикутник. Ще раз нагадаю, що майстер-клас, як його в'язати, цей шестикутник, як правильно його в'язати. Бо є в інтернеті багато помилкових майстер-класів, з чим я зіткнулася, коли захотіла з'язати цю модель. Отже, правильно, все покроково. З докладними відповідями на запитання у прямому ефірі я в'язала і все показувала. Це можна знайти на моєму каналі, а посилання я залишу на всі майстер-класи стосовно цього пуловеру, ви знайдете під цим відео в коментарях. Отже, це дуже проста модель. Вона захоплює своєю простотою. Будь-хто може її пов'язати. Навіть людина, яка ніколи не тримала гачок в руках. Можна по-різному в'язати бабусин квадрат, можна додавати візерунки до нього, а можна в'язати його більш ажурним. А мені захотілося, враховуючи якість ниточок, щось таке на прохолодні весняні або осінні дні, там рання осінь, ось щось таке. Так що я зробила його більш плотним, більш таким щільним. Всі подробиці в'язання самого візерунку, його принципи і за рахунок чого він утворюється, ви побачите в моєму окремому відео. Так, отже, їх два виходить, тобто у вас одразу виходить перед, половинка переду і половинка спинки. Ще особливість цього пуловеру – це недовгий рукавчик. Бачите? Він коротенький, ну як коротенький, 3/4 він. Він і на фото в журналі такий, і я вирішила його, були сумніви, але я вирішила його таким залишити. Ось, навіть не знаю, як вам зміряти, мабуть, від горловини і до кінця я зміряю. Покажу вам його, ну, це не особливо інформативно буде, тому що тут немає плеча ярко вираженого, тут все пов'язано однією деталлю. Все, я ж кажу, все дуже просто і дуже швидко. Але ось такий рукавчик в мене 43 см. Ви бачите на відео, що він трошки мені нижче ліктя. 43 см. Ширина рукавчика ось тут. 21,5 см. Ну так, трошки приблизно, 21-21,5. Довжина самого пуловеру. Він не довгий. Це теж його спільна риса з бомбером. Не дуже він довгий, зовсім не довгий. Від капюшону змірюю, від горловиночки. І до самого низу 49 см. Так. Загальна тут ширина, ось тут під пахвами змірюю, ну десь 47 сантиметрів. Так, що ще? По розмірах, мабуть, все. Капюшон, що тут, ну, щодо розмірів, тут у мене все було на око, як то кажуть. І горловину все я по своїх мірках робила, голову зміряла, все. І все зробила як, ну, просто як на око. Це, ну, дуже просто. І на цей капюшон є опис і майстер-клас у мене в відео окремо. Дивіться в посиланнях. На це теж є. І ще особливість, давайте вже будемо переходити до особливості складання цього пуловеру і оздоблення цього пуловера. Щодо складання. Коли я зробила приміряння, зібрала спинку і рукави, я його приміряла ще до капюшона, я його приміряла і зіткнулася з дуже розповсюдженою проблемою розтягнутої горловини. Тобто це полотно, воно, бачите, воно дуже тягнеться, таке, воно комфортне, воно гарне, пружне, воно повертається до своєї форми. Завдяки синтетиці, бачите,
воно гарно повертається до своєї первісної форми, але щодо горловини, тож вона тягнеться за рахунок важкості всієї річі, всього пуловера. Він важкий і він тягнеться, і людина ж рухається, рухає руками, тягнуться рукави. Горловина дуже розтягується і вже виглядає негарно. Як вирішити цю проблему, теж є майстер-клас. Як бачите, я дуже, дуже докладно, дуже так завзято підійшла до цієї моделі. Мені дуже хотілося, по-перше, випробувати новий формат своїх відео, тобто прямі трансляції і роботу, в'язання у прямих трансляціях, спілкування з вами, любі друзі. Тому підписуйтесь, дивіться за моїми анонсами у спільноті. Я завжди роблю анонси зранку, якщо буду виходити в ефір. І я спробувала, мені сподобалось. От подивіться трансляції, там мені задають питання, я відповідаю, і все про в'язання, і ми все обговорюємо, це дуже круто. Насправді це дуже круто, мені сподобалось. В такому форматі я записала 4 відео на цей пуловер. Все це є, все можна подивитися. Отже, ось така гарна ідея. Мережевна стрічка, яка стабілізує горловину спинки. Так, це перша особливість складання цього пуловера. Стабілізована горловина, яка не тягнеться. Далі, як я зробила шви? Я не робила їх голкою, я теж зробила їх гачком. І якщо вже модель така цікава, якщо в'язка така трошки навіть брутальна, і модель взагалі спортивна, я вирішила, що і шви ховати не треба. Це теж буде маленька така цікавинка цієї моделі. Тому шви я зробила гачком, і вони знаружи. Бачите, з лиця. І спереду, і на рукавах, і з боку спинки. Всі вони з лиця, і вони дійсно мені подобається це рішення, і виглядає, на мій погляд, це дуже цікаво. Капюшон я робила до того, як зробила середній шов. Пов'язала капюшон, потім зробила середній шов і вже зі шва пішла і зробила обв'язку капюшону, тобто остаточно його обробила. І тут теж шов з лиця, але ось так трошки зашила, тому що гострий кінчик мені не сподобався. Я спробувала. Спочатку я сумнівалася, думала зробити убавки, але убавки не зробила. А знову ж таки, з міркувань, що спортивна модель, тут гострі кути повсюду. Думаю, ну буде гострий куточок і на капюшоні. Але ні, все одно вийшло не дуже. Тому я просто після того, як пов'язала, з вивороту зашила цей куточок. Якщо ви будете в'язати, ви можете просто наприкінці зробити убавки, і у вас буде скруглений капюшончик одразу. Але я просто зашила. Вже розпорювати нічого не стало. І останнє – це, мабуть, резинки. Останнє – це резинки. Ширина резиночки в мене 5,5 см. Це у мене 6 рядочків. Гумка. Звичайна, рельєфні, звичайні стовпчики з одним накидом. Ось так, обидва рукави і низ пуловера. Оздоблені цією гумкою. Єдине, що ще додам, що коли ви ж бачите, тут рукави широкі. Щоб вони не були такі широкі знизу, я кожен 10 і 11 стовпчики перед тим, як перейти на гумку, пров'язала ось тут разом. Тобто я зробила убавки. Кожен 10 і 11 стовпчики на рукавах і теж саме знизу пуловера. Теж, бачите, трошки так не сильно зробила убавки. Кожен 10 і 11 стовпчики і тут також однаково. Ну ось, друзі, мабуть, вся інформація, основна інформація про цей такий пуловер, бомбер, не знаю, як вам більше подобається його назвати. Якщо у вас залишились питання,
то, будь ласочка, задавайте мені їх в коментарях, діліться своїми враженнями про цю мою нову роботу. Я дуже сильно сподіваюся на ваші вподобайки, на ваші підписки, на ваші коментарі, бо зараз Ютубом коїться якась нісенітниця, і з цим боротися одній дуже важко. Не допомагають ні часті публікації, ні прямі трансляції, нічого. Так що, друзі, будь ласочка, якщо вам подобається, не залишайте мене ось так одну зі своєю роботою. І щиро від всього серця поставте мені вподобайки, напишіть хоча б декілька слів в коментарях та не забудьте провірити свої підписки. Бо, я ж кажу, останнім часом твокується щось дуже, дуже таке незрозуміле. Зникають підписки. У мене зникали підписки на деяких людей, мені. Ось просто, ну, просто доводилося підписуватися на них знову. Коли я згадувала, щось давно не було публікації від цієї людини, йшла до неї на канал і з'ясовувала, що в мене більше немає на неї підписки. Тож, будь ласочка, якщо ви на мене підписані, то перевірте, чи вона збереглася та підписка, чи приходять вам повідомлення. Ще раз натисніть і краще на дзвіночок, щоб бути впевненим, що ви будете в курсі всіх моїх нових відео. Щиро дякую, друзі, вам ще раз за увагу. Бажаю вам мирного неба над головою, тихих, спокійних днів і гарних годин зав'язання. Завжди ваша Євгенія.